До Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського прибули представники школи мов та соціальних наук Астонського університету з Британії. Вони працюватимуть зі студентами магістратури факультету іноземної філології до 4 березня. Проєкт «Темпус» впроваджується в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського четвертий рік. Мета візиту іноземних гостей – апробація розроблених дисциплін, включених до навчального плану, налагодження роботи з викладачами кафедри англійської мови і літератури та проведення науково-методичних семінарів для студентів. Благодаря цьому проєкту були створені нові модулі, які були імплементовані в програму для підготовки магістрів, а іменно будущих учителів англійського язика. Благодаря цьому проєкту наші преподаватели мали можливість стажуватися в університетах Великобританії, в частності Астонський університет, во Фрайбурзі, Германія, Фрайбурзький педагогічний університет. З відгуків експертів, провідних професорів Астонського університету ми маємо позитивну оцінку по відношенню до наших магістрів. Я думаю, що на цьому ця робота у нас не буде завершуватися. Студенти можливість потрапити на лекції до представників школи мов Астонського університету сприймають як унікальну, адже під час таких пар можна поспілкуватися з носіями мови, яку вивчають магістранти вишу. Програма проєкту передбачає також заняття за допомогою онлайн-технологій. Ми дуже раді, що до нас приїжджають дипломовані спеціалісти, преподаватели, уважаемые Астонского университета. Это, конечно же, очень большой опыт, и мы действительно очень рады с ними пообщаться, потому что они очень открытые люди. Они готовы делиться с нами ихними идеями, ихним опытом. Завдяки проектам «Темпус» та «Еразмус плюс» в даний час дві студентки Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського навчаються в Астонському університеті. Ще дві незабаром поїдуть до Великої Британії. Її очікування базувалися на минулому візиті, який їй дуже подобалось. Їй було тут дуже приємно знаходитися. І не тільки як преподавателю, а як і учащемуся, скажімо так, не студенту, а той, хто якісь знання почерпує для себе. І на персональному рівні. На відміну від Муни Моріс Адамс, Аня Бейлі в Миколаєві вперше. Тож викладач з Британії встигла не лише зі студентами поспілкуватись, а й відвідати музей та подивитись місто. Було дуже цікаво узнати і історію України, і як Миколаїв в цілому. І дуже приємно, коли ти приїжджаєш в якийсь інший міст, узнавати його культуру, узнавати якісь історичні факти цікаві. Робота міжнародної команди спрямована на модернізацію навчального процесу в вишах України та сприятиме оновленню навчального матеріалу. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.